Любі друзі, подивіться, це все поки що ще до того, як згорів Майдан, до того, як згорів урядовий квартал, до того, як згоріла купа міліцейської і не зовсім міліцейської техніки. Отак все починалось. Провокітори. От дивіться, це початок. Ви пам'ятаєте початок Майдану, коли були студенти? Так от, тоді в мене телефон не працював. Тоді я не зміг записати цієї фрази. Подивіться, ці герої, я не буду показувати їхні обличчя, щоб вони надовго не сіли. От, якщо вони виживуть, зауважте. Вони в твоєму відео будуть. Вони в твоєму відео будуть, добре. Якщо вони виживуть, я не кажу, коли вони виживуть, я кажу, якщо вони виживуть, вони будуть героями. Ми от на кожній стелі... Ні, якщо помруть, то швидше стають героями. Ні, ми їм ще заживо пам'ятники поставимо. От, коротше... По кожному факелу, слухай, а якщо їх використати як парасольки чи як швабри використовують в цих східних країнах і того депутата? Вичистити владу? А, кілком, а сіновим... Так, тільки не в серце, а в дупу. Факелом. Ого, і так звучить факел тобі в дупу. Факел, факел. І підпалювати, так? Ні, гарячий, а, гарячий факел в дупу гарячий, так. Нормально, це було б, так, це було б. Скажуть, хтось скаже, що це збочення, але вони не знайомі з цим особистостями. Та ні, до яких знайомі. Це... Так, вони, це для них цілком природня, ну от, просто природня і все. От. Треба просто донести це все до всіх оцих людей, що тут є. Вони просто не знають нових методик революції. Голкотерапія. Акупунктура. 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 А вот это называется вот эти вот плакаты, что натянуты всякие штуки, это называется полицейская архитектура, типа провокация. Кто ее звонит? Тут, короче, арестовано. Але дивись, як ходить. Вони лажанулись. Вони лажанулись, от уяви, били бійтами там руківкою, а тепер уяви, якщо зацепити паличкою, як це боляче, це просто капець. А барикада тепер буде називатися трансформер. Ти собі раз-раз-раз, і вона в тебе вздовж дороги. Раз-раз-раз, і заліз на верхівку будинку. Сіла батарейка. От важа. Давай я тебе знімаю, потім тобі залью. Сіла батарейка. Ось, сіла батарейка. Я хотів зняти стрім, але в мене Facebook не дає на старому Android 2.4. Його потрібно до 6-го якось обновити. От на цьому Ант може мені допоможе. На о, так це ж крадений зі спільно ТВ фотоапарат. Це мій власний. Це накліп, я буду скаржитись до суду. Але все одно байдуже, бо суди в нас працюють тільки на замовлення олігархату. Пиши, заяву не пиши. Ага. Слава Богу, хоча б зараз здали, що учасникам бойових дій можна безкоштовно. Але мені не дали... Учасника буде не дали. Ну ми візьмемо якогось мого знайомого учасника, ну такого не фейкового, а справжнього учасника бойових дій, і ну який їздив туди на два дні, ну в сенсі, щоб з квартиру... зняти скальп, вуха вирізати, зрізати ніс, привезти і ну, за ці гроші натури якогось. Ага. Ну, і візьмемо, і він ну заяву для мене вже безкоштовно складе там, ну якось так будемо викручуватись. Слухай, давай, якщо вже це фейкове відео трольне, воно вже, ну, не фейкове, а трольне пішло, то скажи, чи їздили, я не буду твоє обличчя знімати, щоб тебе не впізнали. От, скажи, от хтось із твоїх знайомих, хто катався на передок, вони попривозили... На передок чи на нуль? Ну, на нуль, на передок. Бо на передку... Чи вони попривозили на мисто звух, там, типу, законсервовані в 3-літрові банки носи, чи вони підписали договір... Блін, з якимись там чорними трансплантологами про постачання нирок. Ну, до речі, було, знаємо, ми такі були стародавні чеченські звичаї відрізати вуха. І ось я знайомий з такою людиною, яка відрізала вуха, і навіть не живій людині, а вже мертвому сепару. Ну, ну, але він потім, ну от, вибачився, він вибачився, і він вибачився, і прийшов, ну знаєте, і знов таки відкупати свою провину кров'ю пішов, і ну так на те, що... Вже кров починав пускати. На ті місця, що деякі люди називають передок, а ну бійці називають передова,
і або нуль, і пішов туди, і там, ну, тоді ще загинули, до речі, бійці, але він все ж таки, ну, на нашу думку, він ну, свою спокутував провину, і ми його пробачили. Ми пробачили. А те, що там пробачать на сєпари чи ні, ну нехай не ліжуть сюди. Бо знають, що тут збоченці ще ті. Що чеченці ще то все, ну, це все ми в минулому, там, знаєте, то, що там Рамзан Кадиров різав там горло і казав, що я першого руського, російського, бо руські тут, російського убив колись-колись давно, то, ну, зараз будуть нові герої, нові, ну, такі тролінгові збочення, там, відрізати. Ну, живим я б відрізав яйця, щоб вони не розмножувались. Ну, от, якщо, ну, так мене спитали, яке збочення ти б, от, зміг би туди, ну, застосувати до ворогів. Ну, взагалі будь-які, я дозволяю будь-які. З ворогами можна використовувати будь-які збочення. Ну, от, а я б взагалі, якщо є країни, в яких порно дозволено, то їх потрібно здавати туди, нехай працюють. В оренду. В оренду. На 10 років. То, нормально, нормальне збочення. Так, так. З вами так. Був один з кращих тролів України. Ну, другий троль, а перший цей репортаж знімає. Як добре, що ви не бачите мого обличчя. Але я вам скину, якщо що, кидайте до мене, я вам скину його фотку. Так, так. Лайкайте, отут нажимайте, підписуйтесь на канал, отут нажимайте, типа, цей лайк, а шер, отам, типа, трошки нижче. Ну, от, коротше, десь де в нього, як отут, от тільки отам, типа, шер. Та, і будьте з нами. Слава Україні! Героям слава і героїням!